Це типи впали в воду. Тобо впали в воду. Тобо берег обламався. І типи впали в воду. І вони, коротше, тобо в воді всі грязні. І мокрі тобі. Я єбеню. А Міша ще говорив, що берег не обламався. Давай же виходимо. Дивіться, пацани. Це просто, блядь, це нема ні входу, нічого. Вони там впали в воду. І отут, коротше, вони приповні всі. До пізда. Натримай наверху там. Чекай, я, блядь, мировой відос знімаю. Та до пізда. Та нахуй тобі дай патик! Давай руку! Як ви заробили зуб, блядь? Давай руку! Давай сюди! Блядь, та рука така грязна, як в сраці! Давай сюди! Давай! Опа, ліз! Ліз, блядь! Міш! Руку! Давай, давай, братан! Все! Уйобуйтесь! Ти шо, блядь? Пацани! Пізда! Пацани, а ну, на камеру! Ви впали тупо в воду! Тупо в воду! Здесь! Тупо в воду впав! Я! Пацани, а я такий охуєвший! Дивіться, ви двоє! Летите, короче! То пізда! Та пізда, ти весь мокрий. Дивись. Ото ви, блядь, дивіли. Дивись, Вова в польоті летить, коротше, блядь, зубало. Я за ним, блядь, це тупо який-то, блядь. Ти на мене впав чи то глина на мене впав? Та то, блядь, ти самий перший, і ти сальтом летів, ти вниз падав. Я нормально приземлився, я зразу схватився за, блядь, тут курягу. Тобі зда. Та я такий, що я все то бачу, блядь. Я вам от... Я такий, що... Я отак відходжу, ви тупо летите. Треба уявити додому від... Та, блядь, чувак, треба митися, як ви прийдете. Це тупо, для люди, коротше, я знімаю, і щоб вам пояснити, отут ми витягували сіту, і пацани тупо берег обвалюються, і вони отуда тупо падають. Це просто, бля, жесть. Я вам базарю, пацани. Дивіться, дивіться. От то ви собі гоните, пацани. Я, бля, так, бля, аж, бля, відвечаю, аж тупо, бля, перестрашився. Я думав, що пізда на дно на сяне. Сітка, диви, шапка, ти витягує шапку, коротше, бля, з води, отак вона плаває тупо. І викидає, бля, на берег. Вова, то піздець, да. Я тупо пам'ятаю, що я вже стою, тако впав, типу, на спину, і на мене тупо ще якась глина така піздець. Да, та падало все. Тебе, Вова, губа розбита. Легенько. Та я тобі базарю. Пізда. І те лице, ну покажи лице. То що ти? Дивіться. Чекай, не рухайся, хай зумуй. Дивіться, люди. Дивіться, ото тіпуля весь мокрий. Отут аж, дай весь тупо.